Пане генерал-лейтенанте, особовий склад випускників університету для представлення складу Державної інвестиційної комісії вишику. Начальник інституту полковник Лин. Здравствуйте, панове випускники. Вільно методичного центру університету полковнику Стасьок. Про затвердження положення про порядок створення та організацію роботи Державної екзаменаційної комісії у вищих навчальних закладах та наказу Державної служби з надзвичайних ситуацій про роботу Державної екзаменаційної комісії з метою проведення атестації випускників університету у 2015 році наказує створити комісію для проведення державної атестації за напрямом підготовки пожежна безпека, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. Комісія номер 1. Голова комісії, перший заступник начальника управління Головного управління ДСНС України у Львівській області Дідух Іван Михайлович. Кандидат технічних наук майор Чалик. Доцент кафедри наглядово-профілактичної діяльності, кандидат технічних наук майор Артеменко. Члени комісії. Доцент кафедри процесів горіння та загальної хімії, кандидат хімічних наук, доцент Лавренюк Олена Іванівна. Викладач кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежної рятувальної техніки, капітан, кандидат технічних наук Домінік. Начальник кафедри наглядово-профілактичної діяльності, кандидат технічних наук, доцент полковник Башинський. Голова комісії, начальник головного управління ДСНС України в Львівській області, кандидат технічних наук, доцент. Завідуючий кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту, кандидат економічних наук, Повстин Оксана Вікторівна. Експлуатація транспортних засобів та пожежно-рятувальної техніки, кандидат технічних наук, полковник Руденко. Секретар комісії, старший викладач кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежно-рятувальної техніки, кандидат технічних наук, капітан Паснак. За напрямом підготовки упрощання у стінах нашого навчального закладу підходить до завершального етапу. І ми з вами стоїмо на порозі тієї найвищої оціночної функції, що називається атестаційна комісія, і вам належить здати тестовий іспит, бакалаврську роботу та дипломний проект. Я гордий з того, коли стою тут і слухаю цей наказ про титули, наукові і вчені звання оцих людей, які входять до підкомісій нашого навчального закладу. Зичу вам високих навчальних завершальних результатів, а усім членам атестаційних комісій зичу допитливих, красивих і переконливих випускників та відповідей. П'ятий курс направляючий, лівий плече вперед на вихідні рубіж. Кроком! Руч!